Керівником громади Русланом Суковим було створено робочу групу з питань контролю акцизного податку, роздрібної торговлі алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Не фискальный чек, это без податку 5%, правильно? Как ваше ЧП называется? Я по розпорядженню Садівської міської ради с мониторингом по поводу 5% обложения на акциз. Скажите, пожалуйста, как У нас нету 5%. вы нарушаете в этом? Люди должны иметь право получать чек, потому что 5% от любого акциза табачных изделий и алкогольных напитков идет на благоустройство нашей громады. На жаль, на теперішній час можна констатувати, що у нашому місті є магазини, в яких не видаються фіскальні чеки, тобто громада не доотримує кошти до місцевого бюджету. Фінансове управління постійно здійснює учет надходжень до міського бюджету акцизного податку. Аналіз надходжень показав, що велика кількість місцевих підприємців не в повному обсязі сплачують даний податок. Тому дії робочої групи спрямовані на те, щоб зобов'язати підприємців сплачувати акциз відповідно законодавству. А мешканців громади закликаємо при покупці брати фіскальний чек. Це буде запорукою того, що кошти надійдуть до міського бюджету. Слід зазначити, що кошти від акцизного податку залишаються в нашій громаді, йдуть на соціально-економічний розвиток громади. Це наші дороги, освітлення, лікарні та інші проекти.